Неділя після Великодня в церковному календарі носить назву Антипасха та Фомина неділя. Антипасха означає повторне воскресіння, і саме воно пов'язано із апостолом Фомою, який спочатку не повірив у воскресіння Христа, а потім став засновником багатьох християнських церков. На восьмий день після Пасхи пропонуємо вірянам східного обряду долучитися до прямої трансляції богослужіння з Кафедрального собору Святої Трійці у Запоріжжі. Початок о 9 ранку.